Новини на радіо 49 паралель. Ви слухаєте радіо 49 паралель. В ефірі Ірина Пьостра та за секунду ви почуєте найсвіжіші новини. Представники Луганщини взяли участь у міжнародному фестивалі арт-терапії. Ryanair збирається літати в 6 українських міст. Пасажирський літак здійснив унікальний політ. У Києві відбувся 30-й міжнародний фестиваль арт-терапії «Арт-практик», на який завітали більше 500 учасників та 60 тренерів з України, Іспанії, Білорусі, Туркменістану та інших країн. Про це повідомляє Луганська облдержадміністрація. Нашу область на Заході представляли фахівці Кремінської спеціальної школи-інтернату, Попаснянського районного центру соціальної реабілітації дітей з інвалідністю «Лелека» та Луганського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. На учасників чекала насичена програма майстер-класів з ізотерапії, лялькотерапії, музичної терапії, каскотерапії, арт-коуч тощо. Наші луганчани зазначили, що ознайомилися з новими техніками роботи з дітьми та батьками, тож отримані знання втілять у життя, допомагаючи дітям з інвалідністю. Авіаперевізник Ryanair заявив, що в перспективі в Україні можуть з'явитися перельоти в аеропорт Дніпра. Про це повідомив міністр інфраструктури Володимир Омелян, передає Тиждень.UA. За словами глави відомства, авіакомпанія вже анонсувала збільшення кількості аеропортів, з яких будуть відправлятися рейси. Зазначається, що на даний момент Ryanair розглядає можливість перельотів в Одесу, Харків, Херсон та Дніпро. Нагадаємо, найбільша європейська лоукост авіакомпанія Ryanair має намір закупити нові літаки Boeing для виконання рейсів з України. 23 березня Україна уклала угоду з ірландським лоукост-перевізником щодо спільної співпраці. В канадському місті Вінніпег відбувся 6-й манітопський фестиваль українського танцю. Про це повідомляє Трибун. Так, за три дні виступило 119 українських танцювальних колективів. Оцінювали учасників судді Василь Каневець і Соня Хорнер. Зазначається, що на фестивалі були представлені традиційні танці з багатьох регіонів нашої країни, зокрема Гуцульщини, Буковини, Закарпаття, Полісся, Покуття і Центральної України. Крім того, на триденному святі танцю показували себе й вихованці 12 танцювальних шкіл провінції Манітоба. Уперше в історії пасажирський літак Boeing 787-9 здійснив переліт з Австралії до Великобританії без жодної пересадки. Про це повідомляє канал 24. Маршрут мав довжину 14 498 кілометрів, і цю відстань літак подолав за 17 годин. Зазначається, що судно Boeing 787-9 Dreamliner удвічі краще економить паливо, аніж звичайний Boeing 747. Завдяки цьому команді вдалося подолати таку відстань без зупинок. Загалом на борту було понад 200 пасажирів та 16 членів екіпажу. Цікаво, що дехто з них погодився поділитися даними про сон та активність під час перельоту з дослідниками Сіднейського університету. Люди носили спеціальні монітори та пристрої, які записували дані про їхній психічний стан, харчування та рівні гідратації. Наступні новини вже незабаром на радіо 49 паралель.